20.00 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. За добу на Донбасі бойовики здійснили 6 обстрілів, при цьому 5 разів вони застосували заборонені мінськими домовленостями міномети. Один український воїн загинув від кулі ворожого снайпера. Це сталося у районі прифронтової Мар'їнки. Подробиці трагічної події розкаже Геннадій Вівденко. Військовий медик 24-ї королівської бригади Володимир Маркевич загинув під час бойового чергування під селищем Новомихайлівка поблизу міста Мар'їнка. Ворог зробив 3 постріли з новітньої гвинтівки калібру 12,7. Одна куля пробила захисну стінку і влучила у Володимира. Його колега по бойовій частині згадує побратима і все ще не може говорити про нього у минулому часі. Надзивчива така людина, добрий такий, завжди поможе, завжди. Безотказний такий, все, що попросиш, він все зробить. Як фахівець, він теж знає свою справу, знав. На передовій, на місці трагічної події, командувач операції об'єднаних сил Сергій Наєв та комбриг Валерій Гуць. Ганися. Майже у той самий час північніше в районі Мар'їнки точився запеклий бій з диверсійною групою ворога. Атаку противника було успішно відбито, з втратами для бойовиків. Одного вбито, ще одного поранено. Противник поніс втрати як безповоротні, так і санітарні, але зброя захоплена противника нашими військовослужбовцями. Командуючий зі свого боку заявляє, що задіє додаткові спецпідрозділи для боротьби з ворожими снайперами на цьому напрямку. В кожній бригаді, яка перебуває на передньому краї, є підрозділ снайперів, а також є контрснайперське угруповання. От тут, на цьому місці, після втрати нашого бійця, відразу прибуло на посилення підрозділ з угруповання контрснайперської боротьби об'єднаних сил. Завдання чітко визначено, ворог отримає сповна. Тим часом, за нашими даними, українські контрснайпери вже ліквідували одного ворожого снайпера 2 дні тому саме на цій ділянці фронту. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Віталій Ліщук. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Активісти Національного корпусу сьогодні знову влаштували у середмісті Києва масштабну акцію протесту. Третій тиждень вони вимагають заарештувати фігурантів справи розкрадання оборонного комплексу. Чи почули активістів чиновники, розкаже Даніїл Снісер. Третю суботу поспіль рух Хрещатиком перекритий. На Майдані Незалежності кількатисячний мітинг. Це представники Національного корпусу, нацдружин, атовці та родичі загиблих на Донбасі бійців. Жодним чином ми не є екстремістами або людьми, які намагаються розхитати, то здійснити якийсь план-шатун. Ми сьогодні говоримо, що у нас є кілька вимог, і ми їх вже третє порушуємо на Майдані Незалежності. З Майдану активісти рушили до Банкової. Протестують мітингарі проти дерибану в оборонному секторі. Головні вимоги Нацкорпусу до можновладців незмінні – притягнути Гладковського і КО до відповідальності за розкрадання державних коштів. Вимагаємо арешту Свинарчуків, вимагаємо арешту майна Свинарчуків, корпорації «Богдан». Вимагаємо повного оприлюднення всіх справ по корупції в обороні. Ці акції вони і надалі триватимуть, чи сьогодні останні? До того часу, як Свинарчук не опиниться в тюрмі. Фінішували активісти під адміністрацією президента. Там їх зустрів кордон правоохоронців. Після нетривалих перемовин представників Нацкорпусу, атовців та родичів загиблих бійців все ж пропускають на територію АП. Звернення націоналістів прийняв заступник секретаря РНБО. На Банковій сьогодні минулося без провокацій та затриманих. Даніїл Снісар, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер». У травні ціна на газ для українців не зросте. Про це під час інтерв'ю заявив президент. За словами Петра Порошенка, завдяки програмі енергоефективності. Для порівняння, за словами президента, у 2017 році українці спожили 14 мільярдів кубів газу. Тоді, як торік, всього 10. Зауважив президент і щодо необхідності збільшення власного видобутку блакитного палива. Якщо програму виконають, через 4 роки Україна може стати енергетично незалежною.
Потужна армія та передача повноважень на місця – це запорука розвитку держави. У цьому переконаний президент України. Петро Порошенко відвідав Буковину, де провів засідання Ради регіонального розвитку. На чому зосередив увагу та якими успіхами ділився, розкажуть мої колеги. У глядацькій залі Центру естетичного виховання науковці, медики, голови ОТГ та аграрії очікують президента. З перших хвилин зустрічі Петро Порошенко говорить про безпеку країни і пишається розвитком армії за останні 5 років. І сказати те, що ми в небачено стислий термін не відродили, бо такої армії, як зараз, у нас ніколи в історії не було, а створили нову армію, це нічого не сказати. Ми її створили навіть не з нуля, а з мінусу. Серед найвагоміших досягнень президент називає також медичну та освітню реформи, розвиток агропромислового комплексу, підписання угоди про безвіз та залучення іноземних інвестицій у різних галузях промисловості. Переваги надходження коштів уже відчули і на місцях. Лише у Хотинському районі найближчим часом реалізують одразу кілька грантових проєктів. Є вже 2 проекти. Один на добудову водонапірних башт по місту, порядка 4 мільйонів гривень. Далі ми плануємо десь на 21 рік будівництво теж за кошти проєкту сміттєсортувального заводу. Та чи не найбільше уваги сьогодні децентралізації. У Чернівецькій області створено 33 об'єднані територіальні громади. За цей час їм вдалося реалізувати понад 200 інфраструктурних проєктів. Громади не просто латають дороги. Не просто утеплюють фасад, бо їм дали гроші. Ні. Громади бачать перспективу. Мені приємно, що в розмові з більшістю голів об'єднаних громад я чую слово «візія» на 10 років. Слова президента підтверджують і голови ОТГ. Кажуть, тепер мають більше можливостей. З об'єднанням нашої громади наш учбовий заклад визнано опорним закладом, що дало змогу отримати 2 мільйони 830 тисяч гривень на те, що обновити наші заклади. Про зростання експорту говорить перший віце-прем'єр. Степан Кубів переконує, вітчизняну продукцію високо оцінюють за кордоном. Попит на український товар росте з кожним днем. У 2018 році в ЄС ми відправили більше товарів, як минулому – 20,1 мільярда доларів. Це більше, ніж експортували ми раніше, до 5 років тому. Обговорювали на зустрічі й плани на майбутнє, розвиток туризму, реконструкцію місцевого аеропорту, будівництво мостів та доріг, а ще створення сучасної системи пунктів пропуску через кордон. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Під час поїздки у Чернівці президент прокоментував вчорашні переговори в Москві засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка та голови політради із керівництвом Росії. І ось як Петро Порошенко розцінює цю зустріч. Ви бачили вчора новини і відео з Кремля. Побігли до Путіна, вони економіку обговорюють. Вони обговорюють повісити знову Україну на російську газову гілку. Вони вже союзи обговорюють, які будуть створені після президентських виборів, після парламентських виборів. І вони зараз вже стверджують, що вони всі об'єднаються. Проти кого вони об'єднаються? Проти України. Проти кожного з нас. Про мету свого візиту до Москви, його необхідність та результати зустрічі розказав сьогодні сам Юрій Бойко в інтерв'ю журналістам. Нардеп окреслив низку проблем, що, на його думку, потребують негайного вирішення. Що відбувається сьогодні? Сьогодні через якихось посередників, через якісь схеми російський газ покупається не на восточній границі по прямим контрактам, а й з Європи. И причем почти на 100 долларов дороже, чем если бы это было по прямому контракту, даже сегодняшнему. Я уже не говорю о том, что мы его пересмотрим. И он будет более выгоден. И уже вчера представитель «Газпрома» сказал, что примерно на 25% будет снижена цена даже по прямому контракту. Так вот, а это стоимость тарифа, это стоимость продукции, это продукты питания, это хлеб, сахар, все, что покупают люди. От чего зависит стоимость газа везде, где в товарах, которые покупают люди. Поэтому следующий вопрос – это вопрос большого транзита. Ведь сегодня досиделись до того, что
практически реальная угроза потеря транзита через нашу страну. Все, что мы десятилетиями у нас работало, у нас 3 миллиарда долларов, 80 миллиардов гривен на поступление в бюджет от транзита российского газа, вот сегодня они находятся под угрозой, потому что, говоря бытовым языком, не чешется ни правительство, ни тот нефтегаз, ни действующий президент о том, чтобы продлить контракт, получить его. А это еще мало того, что потери бюджетной выручки, так это еще и 50 тысяч рабочих мест мы можем потерять. Я нагадаю, напередодні засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко та голова політради цієї партії зустрілися із російським прем'єром та головою управління «Газпрому». Головною темою розмови був газ. Українська сторона запропонувала обговорити умови транзиту палива до Європи після 2020 року. Не залишили без уваги і питання зменшення ціни газу для українців. Майже мільйонні штрафи наклала Нацкомісія з регулювання енергетики на три компанії – постачальників газу у Київській, Вінницькій та Волинській областях. Представники цих компаній заявляють, що штрафи з одного боку політично мотивовані, з іншого виникають через те, що українська влада досі не перевела ринок газопостачання у нову, більш досконалу систему обліку блакитного палива. Зал брифінгів Нацкомісії з регулювання енергетики. Дуже швидко акціонерним товариствам «Вінницягаз», «Волиньгаз» та «Київоблгаз» присуджують майже мільйонні штрафи. Я вважаю, що є повністю виявлені порушення ліцензійних умов і недотримання норм діючого законодавства. Ну і підтримати пропозицію департаменту накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень. На заперечення представникам газових компаній дають хвилини. І весь час просять зробити це швидше. Ми ж все ж не беремо собі з якихось фантазій. Це підтверджено певними методиками розрахунку. Давайте ми зупинимо дискусію з приводу обсягів, яка не належить формування обсягів. А навколо ця дискусія формується на штраф. Ми не можемо, для нас 850 тисяч. Ваш штраф формується виключно на підставі порушень ліцензійних умов та невиконання рішень НКРКП, які були прийняті, зокрема, в листопаді місяці, щодо заборони нарахування. Нам досить я прошу зупинити ці дискусії. То що сталося? Звідки взялися ці штрафи? Представники газових компаній пояснюють, згідно закону, всі операції відбуваються з так званим товарним газом. Це газ при 20 градусах Цельсію. Але нормативні та реальні температури, а значить і об'єм газу, різні. Привести все це до ладу представники облгазів намагаються через коефіцієнти. І тут же потрапляють під санкції. Нас НКРЕ звинувачує в тому, що ми взимку споживачам, яких лічильники не проводять газ до товарного газу, ми їм коригуємо ці об'єми коефіцієнтами. В середньому цей коефіцієнт складає 5% десь до об'єму спожитого газу за місяць. В той же час влітку ми будемо застосовувати понижуючий коефіцієнт, тому що температура влітку вища, ніж 20 градусів за Цельсієм. Відповідно, таким чином ми намагаємося збалансувати наші відносини з споживачем. Це давня проблема, і усунути її може держава через прийняття інших систем обліку. Їх марно чекають вже декілька років. Чому взагалі виникає проблема? Чому ми почали це робити? Ну, перше, ми чекали переходу на енергетичні одиниці. Власне, це питання взагалі нівелювало цю тему, тому що споживач платив би виключно за енергію, яку він споживає, а не за метр кубічний. Крім того, представники газових компаній вказали на дисбаланс штрафів та виявлених порушень. Перевірка проводилася по факту одного епізоду звернення побутового споживача, всього-навсього одне звернення, при тому, що загальна кількість абонентів в Волинській області, які обслуговуються підприємством, складає більше 250 тисяч осіб. Ми допустили комісію до перевірки, очікуючи, що буде розглянуто питання всебічно і, скажімо, незаангажовано. Донарахований обсяг сумарно склав майже 100 кубічних метрів, тобто по вартості це близько 800 гривень, при тому, що штраф в тисячократному розмірі. Представники компаній кажуть, тарифи на газопостачання для операторів не перераховувалися з 16-го року, тож облгази знаходяться у важких умовах, а тепер ще додалися штрафи. Все це загрожує нормальній роботі галузі.
З вартості газу 8,55, Київоблгаз отримує 56 копійок, наш тариф. Цих коштів недостатньо, щоб цілодобово забезпечувати безаварійне газопостачання Київської області. І може статися так, що просто не буде кому виїжджати на аварійні виклики. Но експерти кажуть про явну заполітизованість рішень НКРКП та пов'язують її з виборами. То, що произошло сьогодні, демонструют нежелание регулятора НКРКУ решать уже застарелые проблемы газовой отрасли в сегменте как раз газораспределения. Мы видим, что регулятор вместо того, чтобы поднимать вопрос, то есть и актуализировать вопрос изменения тарифа, он просто налагает явно неадекватные штрафы по размерам. Задача вообще всей этой проверки, она, мягко скажем, не совсем навести порядок в отрасли или каким-то образом, в общем, отстоять интересы газораспределительных компаний, а скорее речь идет о какой-то политической составляющей. Понимаете, во время выборов есть давление на независимый регулятор, и независимый регулятор принимает такие явно странные, неоднозначные решения. Тепер представники газових компаній будуть судитися з комісією. Руслан Смещук, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Тим часом менеджмент «Нафтогазу» знову нарахував захмарні премії своїм підлеглим. Винагороду 150% річного окладу отримали кілька членів управління «Укртрансгазу». Так би мовити, за успішну роботу минулого року. Я нагадаю, «Укртрансгаз» здійснює зберігання та доставку блакитного палива українським та іноземним споживачам. 100% акцій цього підприємства належать «Нафтогазу». У Болграді на Одещині сьогодні зібралися представники південних районів області, того самого краю, який часто називають Бесарабією. Про що спілкувалися, дізнаємось із сюжета. Болград – особливе місце на Одещині. Це столиця місцевих болгар. Проте зі сцени на форумі опозиційної платформи «За життя» сьогодні лунали і молдавські, і українські, і російські пісні. Адже край цей багатонаціональний. На зустріч під назвою «Бесарабія за Бойко» з'їхалися представники шести районів південної частини регіону. За тиждень до виборів вони зібралися, щоб підвести підсумки виборчої кампанії та продемонструвати консолідацію навколо Юрія Бойко. Ми устали від такої життя, ми хочемо переміни, ми хочемо краще, як Бойко, ми не бачимо. Я дуже переживаю за наш народ і за жителів цієї рідної Бесарабії. Ми вважаємо, що він єдиний, хто може змінити ситуацію в Україні к лучшому, наладити мир. А це найголовніше. І можливість того, щоб це зробити, у нього намного більше. Окрім повернення миру, в пріоритетах Бойко – економічний розвиток країни, зниження тарифів на енергоносії для населення. Опозиціонери кажуть, у нього є конкретний план дій. Можна все, що угодно говорити, але другого газу, крім російського і газу власної добичі, в Україні немає. Газ власної добичі потрібно вважати по правильній ціні, а з Росією потрібно договорюватися таким образом, щоб українські потребителі за нього не переплачували. І вчорашня зустріча на вищому рівні з нашими сусідами з Російської Федерації лишній раз підтвердила, що тільки Юрій Бойко може дійсно вирішити газову проблему. Перед учасниками форуму виступали місцеві таланти, а політики ділилися із залом своїми думками щодо ситуації в країні. За допомогою відеозв'язку до жителів Бесарабії звернувся і Юрій Бойко. Я дуже радий, що ви тримаєтесь разом. Я дуже радий, що така велика підтримка у наших політичних сил, у мене, в вашому місті, в ваших регіонах. Я з вами. І те, що ви підтримуєте мене, дає мені додаткову силу. Дякую вам всім велике. Завершився форум колективним фото однодумців. Тепер люди збираються ретельно контролювати процес голосування, аби не допустити фальсифікацій на виборах. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров. Подробиці телеканал «Інтер», Одеська область. Відбулося заключне засідання у справі щодо позову представників Юрія Бойка до Національної телекомпанії України. Я нагадаю, «Суспільний мовник» став єдиним телеканалом, який відмовився транслювати передвиборчий ролик Юрія Бойка. У Національній телекомпанії поставили під сумнів достовірність змісту цього ролика, а саме тезу про надмірне збагачення верхівки країни на противагу зубожінню пенсіонерів. 19 березня Шевченківський суд столиці позов лідера платформи «За життя» не задовольнив. За результатами поданої апеляції постановив взагалі залишити заяву без розгляду.
Відповідач, на превеликий жаль, не буде по даний момент розміщувати в ефірі телеканалу ролик зі словами «Президент збагатів десятки разів, України, українські пенсіонери збідніли вдвічі». Якщо не буде змінена, можливо, якась редакційна політика чи відношення всередині телеканалу до такого ролику. І те, що ми будемо намагатися надалі здійснювати всі можливі юридичні дії та заходи для того, щоб ролик Бойка Юрія Анатолійовича опинився в ефірі, саме цей ролик опинився в ефірі телеканалу «Суспільного мовника». У Житомирі провели традиційну весняну толоку. Містяни разом з народними депутатами заклали нову алею, посадили більше 30 дерев. Подробиці у сюжеті. Шодурівський парк в Житомирі. Сьогодні тут зібралися десятки жителів, місцеві можновладці та народні депутати. Вже традиційно в кінці березня тут проводять першу в цьому році спільну толоку. Вирішили закласти алею. Висадили десятки дерев. Більше 30. Ялинки. Так, посадили ялинки. Ну, Житомирщина. Толоку у місті проводять щорічно. Цьогорічну толоку присвятили пам'яті першого голови обласної державної адміністрації Житомирщини в незалежній Україні. Антона Станіславовича Малиновського, який керував 8 років Житомирською областю. 9 днів тому його не стало. І тому ми вирішили вшанувати його пам'ять алеєю. З очільником обласної ради співпрацював і нинішній сільський голова, а тоді ще очільник колгоспу Ігор Іванович. Господарник був від Бога, звичайно. Завжди науковий підхід до вирішення всіх питань був. Людина, яка за своє життя теж різні ступені керівництва проходила і починала сама безпосередньо з землі. Це дійсно людина глиба, яка руководила областю більше 8 років. Зробила з просто академії сільськогосподарської національний агроекологічний університет. Малиновський не лише підняв престиж місцевого вузу, але й методи навчання в ньому. Вже наступного року алею планують розширити. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер». У Черкасах інспектори рибоохоронного патруля вийшли на боротьбу зі сміттям майже у повному складі. Підтримали їх комунальники і небайдужі городяни. Вони прибрали кілометрову ділянку узбережжя. Рівень Дніпра от-от підніметься, і весь непотріб, який ще літом залишили на березі відпочивальники, опиниться у воді. Щоб навести лад на пляжі, учасникам суботника довелось вивезти майже 100 мішків сміття. До акції долучились і кілька місцевих дайверів. Собираємо всякий хлам, починаю від дитячих памперсів, закінчую я не знаю чим. Все. Все, що можна викинути, все люди викидають. Починають битого стекло. Ну, як ви бачите, банки, шклянки, стекло бите, метал всякий різний. В основному стекляні бутилки, дуже багато банок, скляних бутилок і пластикових бутилок. Вони ж викидають, коли все зелене, типа ж гуляємо, викинули під кущі, типа нема. А листя як падає, бачите, скільки машин. Безоглядні старі машини на подвір'ях – явище не нове. Знайти власників та позбавитись від них подекуди дуже важко. Як очистити вулиці від автомотлоху? Дізнавайтеся далі. Ось цю сріблясту іномарку та її сусіда прилаштували на Харківському масиві столиці. Обидві автівки заважають і дратують мешканців сусідніх будинків. Я не знаю, рік, два, я не рахую. Побачимо спущені колеса, биті вікна. Ну, взагалі, всі ознаки того, що вони не експлуатуються. Хоча є номери, є власники. Здається, чого вони мусять стояти на сусідній? На суспільній, на громадській території. Бідкаються й водії, адже дорога і без того суцільні ями. На додачу доводиться об'їжджати і покинутий транспорт. Маневрувати тяжело ночью, особливо коли їдеш, якісь люди можуть вибігати, собаки, там діти, машинки які виїжджають. То все ненормально. Що я можу сказати? Вбирати їх треба к чортовій бабушці за Київ, де-то пусть, на трасі або де-то стой зробити. Ну не здесь возле дома, щоб вони стояли. Не мешають і виїхати, і все, особливо зимою, коли сніг і все. Об'їжджаєш, вони дуже сильно мішають. Залишають господарі як легкові авто, так і вантажівки. Активісти ж пропонують власникам автомотлоху паркуватися на платних стоянках. Хоча причини, через які машини роками стоять на одному місці, дуже різні. Киянка Наталя розповідає, їхня вантажівка «ГАЗ» після капремонту. Відстоюється на подвір'ї вже 7 років. Планували з нею працювати та заробляти, але не судилося.
Чоловік став інвалідом другої групи, працювати він не може, роботи знайти не може. Продати ми її також не можемо. Здати на металобрухт потрібні також кошти. Я розумію, що вона заважає все, але поки іншого виходу ми знайти не можемо. Якщо автомобіль має державну реєстрацію, то будь-які маніпуляції з ним у компетенції власників або патрульної поліції. Адже у такому разі навіть ржаве корито залишається транспортним засобом. Відтак, самовільне переміщення – це викрадення. Щоб не нажити проблем, потрібно звертатися до правоохоронців. У профільному департаменті патрульної поліції України на наш офіційний запит поки що відповіді не дали. Національна поліція цю проблему саботує. Просто буквально саботує, вона їх не турбує. Вони кажуть так, злочину нема, порушення нема і взагалі нічого не турбуйте нас через дрібниці. Треба до них звертатися, треба їх примушувати виконувати свою роботу. Простіше прибрати авто без реєстрації. Такі машини належать до елементів благоустрою і зробити це можуть комунальники. Якщо мешканці бачать у подвір'ї якісь транспортні засоби, які не мають знаків державної реєстрації, він може звернутися із проханням, із офіційним проханням до департаменту міського благоустрою або безпосередньо до нашого департаменту. У нас є відповідні майданчики, де ми зберігаємо всі демонтовані нами елементи благоустрою, тимчасові споруди, і в тому числі і автівки. Загалом лише у столиці нарахували майже 600 безпритульних автівок. По країні ж їх тисячі. Відстежити місце знаходження усіх не завжди по силі чиновникам, отже справа за громадою. Катерина Персицька, Валентин Белич, телеканал «Інтер». Сучасне мистецтво у Києві визначили переможців міжнародної премії для молодих художників, заснованої фондом Віктора Пінчука. За головну нагороду змагалися митці із 17 країн світу. Хто ж переміг, дізнаємося від моїх колег. Премію Future Generation Art Prize фонд Віктора Пінчука заснував 2009 році. За перемогу у ній змагаються молоді художники до 35 років. Цьогоріч міжнародна відбіркова комісія одержала понад 5800 заявок із 158 країн світу. Майже 10 років тому у Нью-Йорку ми оголосили про започаткування премії. Вона стала першою міжнародною глобальною демократичною програмою для молодих митців. Відтоді центром сучасного мистецтва став Київ. За останні 10 років це вже п'ята премія. За цей час загалом ми прийняли майже 26 тисяч заявок для участі зі 160 країн. Картини, відеофільми та інсталяції. Усі роботи конкурсантів об'єднує одна спільна риса – роздуми на тему майбутнього людства. Кращі роботи обирали визнані митці. Кліше, коли стверджують, що перемога понад усе. Я уявляю, з яким нетерпінням ви усі чекаєте на результати. І зрештою, саме ваша участь є суттєвим кроком на шляху збагачення власного досвіду у мистецтві, досвіду, який ви втілили у своїх роботах тут, в Україні. Цьогоріч прихильність журі здобула Емілія, представниця Латвії. Від фонду Віктора Пінчука вона отримала винагороду 100 тисяч доларів. Це не просто премія, змагання чи конкурс. Усі митці, поза сумнівом, надзвичайно сильні митці. Тому я абсолютно не очікувала на перемогу. Щодо винагороди, у мене вже є плани та мрії щодо моїх нових проєктів. Роботи лауреатів та номінантів премії представлять на 58-му бієнале у Венеції вже в травні. Даніл Снісер, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал «Інтер». У Києві відбулася церемонія нагородження музичною премією «Юна», яка визначає найкращих українських виконавців. Тріумфаторами цього року стали група «The Hard Kids» і співачка «Маруф». На «Юні» побував наш Гліб Гаврилов. Ми знаходимося біля Палацу Україна. Тут проходить щорічна національна музична премія «Юна». Усього 16 номінацій, зокрема, найкращий виконавець, виконавиця, відеокліп, хіт та найкраще концертне шоу. У кожній з цих номінацій визначають по одному переможцеві. Перед початком церемонії нагородження – традиційна червона доріжка та фотосесія. Цього року запровадили три нові номінації в категорії хіп-хоп, електро та естрадний хіт. Когда мы начинали, у нас было 9 номинаций, в этом году уже 16. То есть рынок развивается, мы с экспертной радой собираемся, обдумываем, какие номинации добавлять. Есть очень много замечательного украинского контента, мы очень рады.
Найюні гурт «Каск» виборює нагороду другий рік поспіль. Музиканти розповідають, пишаються тим, що в останні роки з'явилося багато нових виконавців, які подають великі надії для розвитку українського шоу-бізнесу. Кожного року в Україні знаходять все більше і більше талантів. І я неймовірно пишаюся тим, що нам дали змогу себе проявляти. Серед гостей були не лише молоді таланти. Репер Серега сказав, що йому хотілося б бачити більше виконавців. Вважає, це створить конкуренцію і вплине на якість музичної індустрії. Їх має бути ще більше. Ми поки не чуємо. Ти чуєш? Ні. Я теж поки не чую. Так, от хтось дише в спину так робко, осторожно. Ну, мені кажуть, їх має бути в 3-4 рази більше. Організатори премії розповідають, за останні 7 років від початку існування ЮНИ у музичній індустрії відбулися значні зміни. З'явилося багато нових імен, відомих не лише в Україні. За 7, ну, от уже 8-й рік існування ЮНИ, стільки нових імен з'явилося, які коли-то недавно були новими, а зараз вони вже рулять шоу-бізнесу. Серед переможців премії The Hardkiss та Maruv, які здобули перші місця одразу у кількох номінаціях. Наступного року, запевняють організатори, список номінацій розшириться, тож претендентів на перемогу стане ще більше. Гліб Агрилов, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Гарних вихідних, побачимось.